На Херсонщині розпочалася евакуація населення. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, підтоплення загрожує низці територій правобережжя Дніпра. Це 8 населених пунктів та частково саме місто Херсон – острів Корабел. Мешканцям лівого берега варто також негайно покинути небезпечну територію. Нагадаю, цієї ночі росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Влада закликала мешканців підготуватися, зібрати документи, речі першої необхідності, вимкнути усі електроприлади і подбати про домашніх тварин. Та головне – виконувати інструкції рятувальників та поліцейських. Фахові служби наразі оцінюють масштаби руйнувань, швидкість та обсяги води. За їхніми даними, вода після підриву Каховської ГЕС сягне критичного рівня через 5 годин. Ось що від ГЕС залишилось. І прильотів не було, це чиста вода змила. 6.20. От буйок в Херсоні на Арестанки. Уже течіння дуже сильне, але ще не затопило. І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради. Вітаю вас. Вітаю. Яка оперативна ситуація станом на цей момент? Ну, я хочу сказати головне, що, знаєте, таких найгірших прогнозів, вони насправді не здійснилися. Ми не маємо цунамі, яку там прорахували деякі, ну, там, будемо казати, спеціалісти в лапках. Вода піднімається, ми сьогодні бачимо сьогодні часткове підтоплення вже населених пунктів, там, ну, селище Тігінка. Це по дорозі, ну, будемо казати, півдороги до міста Херсона. Дійсно, течія в річці піднялася, але критично високого рівня вона досягне, ну, напевно, десь приблизно до 11 години ранку чи дня, будемо казати це. Тому, дійсно, голова військової адміністрації Олександр Прокудін закликав всіх мешканців Херсонщини готуватися до, ну, скажімо так, до сценарія найгіршого. Це евакуація, це виїзд, це використання можливості, знаєте, десь виїзду на безпечні території. Але будемо казати, що місто Херсон, ну, в повному обсязі, ну, такої критичної ситуації немає. Дійсно, житловий мікрорайон Острів буде частково підтоплений. Ми до цього вже готуємося. ДСНС працює в повному обсязі. Піднялися служби санітарно-епідеміологічного режиму, тому що вода це несе вона за собою той бруд, який може вплинути там на людей. Всі лікарні сьогодні знаходяться в такому, знаєте, дуже, дуже готовому режимі, будемо казати. Тому, скажімо так, паніки не існує. Я закликаю, щоб її дійсно і не виникало. Всі служби сьогодні працюють. І ще, ну, ми пам'ятаємо, що ще 20 жовтня президент України оголосив про те, що є загроза замінування цієї гідроелектростанції, греблі її. І, скажімо так, херсонська влада готова до цієї там події, яка відбулася сьогодні вранці. З яких населених пунктів евакуйовуватимуть людей і куди їх будуть вести? Ну, на сьогоднішній день, знову ж таки, це ті населені пункти Береславського, часткового Береславського району, часткового Херсонського району, які сьогодні знаходяться в низинах там річок Дніпро і річки Інгулець. Скажімо так, воно все буде вирішуватися послідовно, наскільки це буде необхідно, тому що, ну, я ще раз кажу, що вода вже половину шляху до Херсона вона пройшла. Ми маємо вже ситуацію і будемо вирішувати по мірі там надходження. Але я запевняю те, що кожна людина, яка потребує евакуації, буде вивезена. Знову ж таки, я казав, це селище Тігінка, селище Львова, селище Дар'ївка, ну, можливо, там селище Інгулець, які знаходяться на шляху цієї води. Частково, знову ж таки, це мешканці обласного центру. Евакуація, ну, це не обов'язково виїзд в інші населені пункти, тому що, ну, як прогнозують, спад води здійсниться після першої ж доби, і ми будемо вже бачити ситуацію, як вона там дійсно виглядає, наскільки, ну, епідеміологічний режим
буде порушений в зв'язку з цим, ну, будемо так сказати, штучним паводком, який відбувається зараз на Херсонщині. Дуже дякуємо за інформацію. З нами на прямому зв'язку був Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради.